Ми пропонуємо поставити 17 і зараз ще 3, які в терміновому порядку ми надали, і вони щойно отримали реєстраційні номери. Тобто всього 20 урядових законопроєктів. Я не буду їх всі перераховувати, тому що лист є відповідний в парламенті, але ключові з точки зору взаємодії із міжнародними фінансовими інституціями я назву, які ми вважаємо, що треба розглянути на цьому тижні. Перший – про ринок природного газу 2250, 2258 – внесення змін до бюджетного кодексу України щодо державних інвестиційних проєктів, 1546 – внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо децентралізації повноважень у сфері архітектурно-будівельного контролю, 2072 – про рахункову палату. І законопроекти, які ми просимо розглянути в комітетах вже на цього тижня і проголосувати, якщо буде ваша підтримка, у четвер. 2382 – щойно зареєстрований, про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих правових аспектів поліпшення позиції України у рейтингу Doing Business. То якщо ми це ухвалимо, то Україна на декілька десятків позицій стрімко піднімається у цьому рейтингу. 2381 – про внесення змін до Податкового кодексу України щодо спрощення умов ведення бізнесу. Так само тема спрощення ведення підприємницької діяльності. Решту законопроєктів передано листом, я їх зачитувати не буду. Дякую за увагу.